Сицилія – це не просто італійський острів. Це місце, де вже впродовж 3000 років переплітаються грецька філософія їжі, римська практичність, арабська любов до солодощів та іспанська пристрасть до яскравих смаків. Греки привезли на Сицилію вино й оливки, точніше почали вирощувати їх тут. Римляни привезли пшеницю й узялися обробляти її на безкрайніх полях і пагорбах Сицилії. Та, мабуть, найбільше збагатили сицилійську землю араби. Вони привезли з собою кускус, цитрусові баклажани. Араби стали висаджувати тут мигдалеві дерева, шафран, жасмин, гранати, дині, пальмові дерева. Ну і, звісно ж, спеції. Іспанці привезли плоди нового світу – помідори, картоплю, солодкий і гострий перець, какао-боби. Ну і без норманів не обійшлося, звісна річ. Отож сьогодні ми вирушаємо у кулінарне турне до Сицилії. Візьміть щось смачненьке, а ми починаємо. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Закуски і супи. Почнімо від капонати. Це холодна закуска, яка стала справжнім символом Сицилії. В основі баклажани обсмажені у значній кількості оливкової олії, до яких додають помідори, селеру, оливки, каперси, а потім усе це тушкують у кисло-солодкому соусі з оцтом і цукром. Ця техніка кисло-солодкого – це пряма спадщина від арабів, які панували на острові майже 250 років. Капонату їдять холодною, часто намазують на хліб або подають як гарнір. Кожна сицилійська родина має свій рецепт, і сперечаються ці родини про правильний варіант так само запекло, як українці про борщ. Аранчині – це рисові кульки з начинкою, паніровані в сухарях і смажені у фритюрі. Назва походить від слова «аранча» – апельсин, тому що вони справді схожі на маленькі апельсинчики. Класична начинка – це рагу зі м'ясом, моцарелла, зелений горошок. Але існують десятки варіацій – зі шпинатом і рикотою, з чорнилом, каракатиці, навіть солодкі версії. Сама техніка приготування рису для аранчині – арабська. Рис варять у шафрані. Це стритфуд, який можна купити в будь-якій пекарні на острові, і це ідеальний сніданок для сицилійця. Панелле – це смажені оладки з нутового борошна, типова їжа Палермо. Знову ж таки, нут привезли араби, а сицилійці перетворили його на дешеву і наїдну вуличну їжу. Нутове борошно розводять водою, сіллю, петрушкою і перцем. Варять до густоти, потім наливають тонким шаром, дають застигнути, ріжуть на прямокутники і смажать у фритюрі. Панелле часто кладуть у хліб мафалетта і отримують панелле-бургер – улюблений фастфуд місцевого населення. Кускус трапанеззе – це страва зі Трапані, західного міста Сицилії, яке найближче до Африки. Це рибний кускус із мідіями, креветками, морським окунем у ароматному бульйоні з шафраном, часником і мигдалем. На відміну від магрибського кускусу, сицилійський завжди роблять із рибою, а не зі м'ясом. І це єдине місце в Італії, де кускус є традиційною стравою. Це пряме свідчення арабського панування, крізь Трапані проходили всі торгові шляхи з Північної Африки. Мінестра ді фаве – це густий суп із сушених бобів, фенхелю і пасти. Боби варять до повного розварювання, додають дикий фенхель, який росте на Сицилії як бур'ян, маленьку пасту, олію і подають зі хрусткими грінками. Це давня селянська їжа, дуже ситна і проста. Боби вирощували тут іще греки і римляни, це був основний білок для бідняків. На День Святого Йосипа 19 березня завжди готують цей суп і роздають бідним. Така традиція благодійності. Мако ді фаве – це не зовсім суп, а радше дуже густа бобова каша-пюре. Боби варять до повного розпаду, додають дикий фенхель і вдається густа зелено-коричнева маса. Її їдять як гарячою, так і холодною, часто поливають оливковою олією. Це одна з найдавніших страв Сицилії. Таке їли ще бідняки в античні часи. Назва маку, можливо, походить від дієслова амакаре – розминати, товкти. Це дуже ситна, дешева, корисна страва. У кожній провінції свій варіант. Десь додають пасту, десь помідори. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Зупа ді песче
Це сицилійський рибний суп, який у кожному портовому місті готують по-своєму. В основі бульйон із риб'ячих голів і відходів, до якого додають шматки різної риби, як от морський окунь, мерлуза, кефаль, молюски, мідії, креветки, помідори, біле вино, часник, петрушку. Найвідоміша версія походить зі Трапані, де додають мигдаль. Утім, у Катані і Месіні є не менш сильні локальні варіанти. Це не густе рагу, як марсельський буябес, а саме суп із великими шматками риби. Подають із підсмаженим хлібом, натертим часником. Основні страви. Паста алла норма. Це найвідоміша сицилійська паста, названа на честь опери Вінченцо Белліні «Норма». Це паста з обсмаженими баклажанами, томатним соусом, базиліком і солоною рикоттою. Проста, проте геніальна комбінація. Баклажани обов'язково обсмажують окремо у великій кількості олії, щоб вони стали м'якими і кремовими. Рикота – це овечий сир, трохи висушений і засолений, який додає солоності і глибини. Ця страва – ідеальний баланс, як і сама опера Белліні. Паста кон ле сарде – це страва, яка об'єднує море й землю. До пасти додають свіжі сардини, фенхель, родзинки, кедрові горішки, шафран і панірунто – обсмажені сухарі. Це святкова паста, яку готують на День Святого Йосипа. Паста з чорнилом каракатиці – паста альнеро ді сеп'я. Візуально ефектна страва, де паста стає абсолютно чорною через чорнило. Каракатицю тушкують із часником, білим вином, помідорами, а наприкінці додають чорнило. Смак морський, злегка йодистий, дуже насичений. Це страва рибалок, яка згодом перекочувала до ресторанів. На Сицилії до неї часто додають мигдалеві пластівці. Ще один привіт від арабів. Інвольтіні ді пешша спада – це рулетики з риби меча, фаршировані сухарями, родзинками, кедровими горішками, каперсами і апельсиновою цедрою. Меч – риба королева сицилійських вод, зокрема біля Месінської протоки. Цю рибу тут готують десятками способів, але інвольтіні найелегантніший. Начинка солодко-солона з яскравим цитрусовим акцентом, а сама риба ніжна й соковита. Це святкова страва для особливих випадків. Фальсо магро – це м'ясний рулет. Великий шматок яловичини відбивають, усередину кладуть начинку з вареного яйця, сиру, ковбаси, панірованого м'яса, зелені. Потім згортають, перев'язують і тушкують у томатному соусі кілька годин. Це страва для неділі, коли вся родина збирається за столом. Соус, у якому тушкували рулет, потім використовують для пасти. Тимбало ді анелетті. Це запіканка з кільцевої пасти, фаршированої м'ясним рагу і горошком, запечена у формі. Вишукана страва сицилійської аристократії, яку готували монсу, кухарі французького походження при дворах. Пасту змішують із рагу, викладають у форму, обкладену тонкими скибочками баклажанів, зверху посипають сиром і запікають. Коли розрізаєш, то всередині шари пасти м'яса сиру. Зараз зазвичай готують удома на великі свята. Сарде абе кафіко – це фаршировані сардини, які запікають у духовці. Сардини очищають, розрізають як метелика, наповнюють начинкою з панірунто, родзинок, кедрових горішків, апельсинової цедри, петрушки, потім згортають рулетиком і запікають, чергуючи з лавровим листям. Назва походить від птаха бекафіко, тобто вівсянки, який обожнює дзьобати інжир. Згорнуті сардини нібито нагадують цих пташок. Це вишукана страва для бідноти. Сардини завжди були дешевою рибою, а начинка з арабськими родзинками і горішками робить її святковою. Надзвичайно популярна у Палермо і Месіні. Конільо аль гродольче – це кролик у кисло-солодкому соусі, типова страва для сільських районів Сицилії. Кролика ріжуть на шматки, обсмажують до золотистої скоринки, потім тушкують із цибулею, селерою, зеленими оливками, каперсами, часом помідорами, винним оцтом і цукром. Можуть додати мигдаль, родзинки, кедрові горішки. Тоді страва стає ще арабськішою за духом. М'ясо вдається ніжне, соус насичений, із яскравим контрастом кислого і солодкого. Тонно алла стемперата – це тунець у пікантному томатному соусі зі Трапані. Свіжі стейки тунця обсмажують на сильному вогні, щоб усередині залишилися трохи сирими. Потім заливають гарячим соусом зі свіжих помідорів, оливок, каперсів, селери, мигдалю, часнику і базиліку. Штемперата походить від стемпераре, що означає згладжений, менш інтенсивний. Соус робить тунець ніжним, додає вологи. Тунця на Сицилії ловлять уже чимало сотень років, зокрема біля Трапані і Фавіньяни, де досі рідко та все ж таки проводять матанца – ритуальний лов тунця. Зараз це радше ритуальна історія, адже є європейські регуляції, та й загалом люди тяжіють до сталого розвитку і збереження екології навколо себе. Це проста рибацька страва, яка стала класикою. Подають із підсмаженим хлібом, щоби збирати ним соус. Ну і десерти, куди ж без них? Каноллі
Це найвідоміший сицилійський десерт, який тепер знають у всьому світі. Це хрустка трубочка з тіста, смаженого у фритюрі, наповнена солодким кремом із рикотти. До начинки додають цукровані фрукти, шоколадні крихти, часом фісташки. Важливо, що канолі наповнюють тільки перед подачею, щоб трубочка залишалася хрусткою. За легендою, канолі винайшли черницю монастиря біля Палермо. Касата сициліана – це барокова вибухова суміш смаків і кольорів. Основа – бісквіт, просочений лікером. Прошарки з рикотного крему з цукрованими фруктами. Все покрите зеленою марципановою і білою глазур'ю. Касата схожа на ювелірний виріб. Яскрава, святкова, надзвичайно солодка. Це торт для Великодня і весіллів, символ святковості і достатку. Джелато з мигдалю. Сицилійське морозиво відрізняється від материкового італійського насиченістю смаку. Мигдалеве джелато роблять із пасти з місцевого мигдалю, якого на Сицилії росте сила селенна. Смак інтенсивний, горіховий і з легкою гіркуватістю. До нього часто подають бріош і створюють такий собі джелато-бутерброд на сніданок. Фрута марторанна – це марципанові фрукти, які здаються цілком реальними. Апельсини, персики, груші, інжир – усе це зроблено з мигдальної пасти і розмальовано природними барвниками. Цю техніку винайшли черниці монастиря Марторана у Палермо в середньовіччі. Спочатку це була заміна для справжніх фруктів у неврожайні роки, а згодом створення цих солодощів стало мистецтвом. Марципанові фрукти – це традиційний подарунок на День мертвих. Свінче ді Сан Джузеппе. Це заварні пончики, смажені у фритюрі, наповнені кремом із рикоти і прикрашені цукрованими вишнями. Їх готують на День Святого Йосипа. Тісто дуже легке, крем ніжний, згори посипають цукровою пудрою і корицею. Кожна пекарня змагається, хто зробить найкращі свінче, тож 19 березня черги по них, як у нас по паски. Напої. Сицилія – це не тільки їжа, а й вино. Тут роблять потужні червоні вина сорту Неро де Аволла, насичені, з тонами темних ягід і спецій. Білі вина зі Греканіко і Катаратто свіжі, ідеальні до риби. Та найвідоміше сицилійське вино – це Марсалла, міцне десертне вино з одноіменного міста. Його роблять методом окислення і додавання спирту, як портвейн або херес. Марсалу п'ють як аперитив або використовують у кулінарії. З неї роблять соус до курятини, до яловичини, до десертів. Гранітта – це не просто колотий лід із сиропом, як може здатися. Це правильно збита суміш, яка має кремову текстуру. Найпопулярніша – граніта з лимона, з мигдалю, з кави. Замовляють її здебільшого на сніданок, заїдаючи теплим бріошем. Солодке і холодне разом. Граніта з'явилася з арабської традиції збирати сніг із етни і змішувати його зі фруктовими соками. Сицилійська кухня – це не тільки набір рецептів, це історія, розказана через їжу. Кожна страва – свідок якоїсь епохи, якогось завоювання, якоїсь культури. І усе це разом створює одну з найцікавіших і найсамобутніших кухонь не тільки Італії, а й усього Середземномор'я. З вами, як завжди, була команда «Історії на тарілці». У коментарях просимо розпочати батл за наступне місце в Італії, адже це може бути П'ємонт із його французьким впливом, Неаполь, Тоскана, Венето чи Сардинія. Розкажіть, що для вас було б найцікавішим. Дякуємо!